7 година в Україні. На Інтері перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Одного військовослужбовця поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. За минулу добу окупанти 7 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 9 мін забороненого калібру випустили неподалік Новолуганського. Також під атаки бойовиків потрапили оборонці Березового, Світлодарська та Шумів. Вночі стрільба з гранатометів, у день кулеметні черги. Ворог і далі веде провокативний вогонь у Приазов'ї. Підрозділи об'єднаних сил тримають оборону. Ігор Ливанок докладніше. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям та кулеметними чергами. Є короткими чергами, вони обстрілюють. Стрілецька зброя і міномети. А колись тут було селище дачників. 15 кілометрів від Маріуполя. Жодної вцілілої споруди. Війна перетворила Водяне на руїни. Сади та городи, тиша і спокій лишилися в минулому. Тепер тут червона зона бойових дій. Небезпека на кожному кроці. Дзищать кулі і рвуться міни. Тобто рідко-рідко, коли буває повна тишина. За ось цей неповний місяць таких днів було, ну, може, навіть менше 5. Когда именно реально была тишина. То есть, возможно, когда работает ОБСЕ, с той или с другой стороны. Про якесь там чергове велике перемир'я хлопці чули з телевізора, але віри тому не ймуть. Кажуть, досі російські найманці жодного разу його не дотримувалися. Перемир'я було не раз. А так як всі говорять, що це не регулярні війська, то вони, виходить, не управляємо. Яке перемир'я може бути з нерегулярними військовим формуванням, яке нікому не підкорюється? Нехай там як, на чергове перемир'я тут бійці не сподіваються. Живуть за принципом «хочеш миру – готуйся до війни». А ще хлопці готуються до новорічних свят і мають до Святого Миколая заповітні бажання. Для мене найбільша мрія – це якщо мрія повернутися в рідний український Луганськ. Ось це найбільша мрія. Какой он, скажем так, не пусть не такой шикарный, как другие города, но он мой родной. И хочется его видеть в составе Украины, чтобы там действовали законы Украины. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Хабарники в Міністерстві оборони. На Хмельниччині правоохоронці викрили злочинну схему, яку організував один із керівників підрозділу відомства. Зловмисник отримав 80 тисяч гривень за допомогу виграти тендер і 40 тисяч за відтермінування від призову. Під час обшуку в підозрюваного знайшли документи, які підтверджують отримання хабарів. Майже 8 годин без електрики на Львівщині через борги тимчасово відключили світло в 6 шахтах. Оскільки воду відкачувати в копальнях не могли, їх затопило. Чим це загрожує шахтам та чи готуватися до чергових відключень, дізнавалася Христина Гашенко. Електроенергію на усі 6 шахт перестали подавати в ніч на понеділок. Про це керівництво копалень знало заздалегідь, тому під землею гірників не було. З неструмленими копальні були до 8 годин. Саме основне – це нема повітря, значить загазованість, вода і просідання породи, ну, пласта. Може затиснути секції, що вже не буде їхати дільниця. Про наслідки зупинки шахти директор Межиричанської копальні говорити не хоче. Скажіть, в якому стані зараз шахта? Я ще раз кажу, є інформаційна служба ТП «Львіввугілля», звертайтеся туди. Те, що режимні об'єкти залишилися без світла, керівництво держпідприємства «Львіввугілля», якому підпорядковуються шахти, шокувало. Я в вугільній галузі 40 років, то за 40 років перший раз таке відбулось. Без електрики львівські шахти можуть витримати від доби до 3, потім почнеться загазування та затоплення, а отже копальні не відновити, кажуть на підприємстві. Цього разу все обійшлося. Затримка в роботі першої зміни. Розгазування, там відкачали воду. Електрику на державні шахти перестали подавати через борг перед держкомпанією «Укрінтеренерго». За спожиту електроенергію «Львіввугілля» не платить 3 місяці, а це 46 мільйонів гривень. Немає грошей. За відвантажене вугілля підприємству досі не заплатили. Нам на сьогодні повинно 113 мільйонів ДП «Держвуглепостач».
Центренерго нам винно 92 мільйона. І ще Калуцька ТЕС 4,7 мільйони. У листі, який ми отримали від «Укрінтеренерго», з знеструмлення Львіввугілля пояснили коротко. Діяли згідно з договором. Профспілки львівських копалень ситуацію із шахтами називають критичною і не розуміють, чому це питання не врегулювали. Ми є державне підприємство, держава мала б про нас дбати, а не призводити до цього. Крім того, ми входимо в Міністерство енергетики і захисту довкілля, тобто сам міністр має регулювати і енергетичні питання, і вугільні питання. Тому то чому це так допустилося, мені невідомо. Чи знеструмлять львівські шахти через борги знову, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У сирійській провінції Ідліб російська авіація розбомбила школу. У результаті удару загинуло 10 людей, серед яких 6 діти. За даними ООН, у провінції Ідліб проживало 3 мільйони мирних жителів, більшість яких покинули свої домівки з вересня 2015 року через постійні бойові дії у провінції. Свої домівки мирні жителі полишають і досі. Сполучені Штати впораються з будь-яким різдвяним подарунком від Кім Чен Іна, запевнив Дональд Трамп. Таке глава Білого Дому заявив журналістам у своїй резиденції у Флориді. Там президент проводить різдвяні канікули. На початку грудня Пхеньян звинуватив Штати в затягуванні переговорів щодо ядерного роззброєння КНДР і скасування санкцій. Якщо Вашингтон не піде на поступки, пригрозили, цитую, «подарунком під ялинку». Американські військові вважають, що в КНДР мали на увазі запуск нової міжконтинентальної ракети, а Дональд Трамп сподівається отримати святковий сувенір. Невдовзі ми з'ясуємо, який сюрприз приготували для нас у Пхеньяні. А потім уже думатимемо, що робити далі. Можливо, це буде приємний подарунок. Може, Кім Чен Ін надішле мені гарну вазу, а не ракету. Не можна виключати і такого варіанту. Сьогодні християни західного обряду святкують Різдво. З нагоди свята у Ватикані у базиліці Святого Петра відбулося нічне богослужіння. Його очолив папа Римський Франциск. За дійством у храмі спостерігали сотні вірян з усього світу, ще тисячі дивилися трансляцію на екранах ззовні. Сьогодні опівдні папа понтифік у своєму посланні «Місту і світу» привітає вірян із Різдвом кількома мовами. Різдво нагадує нам, що Бог любить нас усіх, навіть найгірших. Мені, тобі і кожному він каже: «Я люблю тебе і завжди любитиму, бо ти унікальний в моїх очах». Бог любить нас не за хороші вчинки, його любов безумовна. Гаряча пора за полярним колом. У Лапландії різдвяний туристичний бум. Торік до Санти приїхала рекордна кількість гостей, нині чекають ще більше. Як розважаються туристи і чим заважають сусідам йолупуки? Зараз дізнаємося. У Лапландському ровані ЕМІ все, як на різдвяних листівках. Чепурні будиночки, кольорові вогники і справжній Санта-Клаус. А на новорічні свята ще й юрми туристів. У помічників Санти, які всю цю казку створюють, саме кипить робота. Пропонують розваги на будь-який смак і навіть враховують національні особливості. Люди з різних країн і розважаються по-різному. Наприклад, французи полюбляють кататися на собачих упряжках і ходити на тривалі прогулянки зимовим лісом. Британці віддають перевагу снігоходам, а туристи з Азії передусім хочуть побачити північне сяйво. Завдяки туристичному буму майже всі жителі Рованіемі при ділі. Рівень безробіття найнижчий за останні 30 років. Утім, задоволені не всі. Чимало людей скаржаться на безлад, який залишають по собі гості, а саами корінні жителі Лапландії обурюються тим, що місцеві бізнесмени послуговуються стереотипами в рекламі туристичних принад і представляють давній народ як шаманів і відьом. Екологи теж занепокоєні навалою мандрівників, адже вони підвищують попит на авіаперельоти, а викиди літаків забруднюють атмосферу. Ми постійно нагадуємо туристам, що їм слід компенсувати ту шкоду, якої вони завдають довкіллю, дістаючи сюди літаком, і закликаємо не ігнорувати проблему кліматичних змін. Тому і господарі в селищі Санти підлаштовуються під зелену моду. Щоб вирізнятися на тлі конкурентів, слід зважати на екологію. Дедалі більше туристів переймаються тим, щоб не шкодити природі. А ось гостинність Санта-Клауса не змінюється роками. У своєму будиночку він готовий прийняти скільки завгодно гостей. Хоча тут не минулося й без магії. Адже встигнути все Санті допомагає чарівний маятник, який сповільнює час. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ось такі маємо новини. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.